Ям на закарпатських автошляхах вистачає, Хоськи далеко не виняток. Наша знімальна група обіймала за роботою дорожників саме на дорозі державного значення «Долина Хост». Сьогодні вони працюють у селі Горінчево. За словами дорожників, ліквідовувати ями на автомобільній дорозі «Долина Хост» розпочали ще наприкінці лютого. Однак доводилося працювати поетапно, а наразі ще й вибірково. Ми і паралельно і тут працюємо, і на Мукачево-Рогатин, на тій. У нас і там є дільниця, перша дільниця, а це друга дільниця, так би. Ну, як у нас виходить, просто як з якого заводу беремо асфальт, як ну, в такому плані. Як безпосередньо у межах Горінчева, коли почали залатувати яму? Ну, практично, тут у нас і ремонтер робив такий, як казати, свого роду асфальтобетонний завод на колесах, що ми так відфрезований асфальтобетон загружаємо в ремонтер, там його приготовляємо на місці прямо в тому ремонтері. Ну, теж, десь з лютого місяця ми почали так, коли нам дозволяє погода робити так. Наразі ж робота кипить. Щоправда, ремонтують найбільш уражені ділянки шляху. До слова, від'їзд, якщо підлягає ремонту, протяжністю близько 80 кілометрів. Моя дільниця від Сторонського перевала, сюди в сторону Хуста. Це у нас 45-й кілометр, там з копійками, точно не пам'ятаю, 45-й, по-моєму, чи 44-й, 800 чимось, до 128-го також 600 з копійками, точно не пам'ятаю, до метра. Проводиться ямковий ремонт, холодне фрезування, положено по технології, холодне фрезування, очистка ям, продувка, обмазка бітумом і укладка асфальтобетону. Тож, за допомогою холодних асфальтобетонних сумішей дорожники ліквідовують ями на дорогах. Мінлива погода, зокрема, постійні перепади температури повітря та перезволоження дорожнього полотна зазвичай руйнують асфальтобетонне покриття, кажуть дорожники. Проте це далеко не єдина причина деформації покриття. Вже практично покриття тут покладено з років 30 назад, може й більше навіть. Я не знаю, при моїй пам'яті не клалося, то раніше було, що десь в кінці 70-х років. От, тут же міжремонтні сроки десь може два, може вже й третій рік пройшов. Третій міжремонтний срок положено, що вже капітальний ремонт повинен кластися третій раз вже тут на цьому покритті. Нарікають тут і на великогабаритний транспорт, що руйнує шляхи, якого стає все більше. Щодо результатів роботи дорожників, то їх вже можна бачити. На кадрах видно, що дорожнє покриття вкрите латками. Та скільки протримаються вони, невідомо.